Всім привіт, друзі, з вами я, і сьогодні ми будемо грати в Dark Riddle, мій Story Mode. І це вже у нас п'ятий випуск на цю гру, виходить. Тобто це фінал вже нашого Dark Riddle Story Mode. Це вже фінал, так, це фінал. Я постараюся все дуже швидко зробити. Так швидше. Так швидше. Я хочу отримати гарний рекорд. Речі, ви знали, що в Dark Riddle, в звичайному такому, не класіка, а Dark Riddle, є свято Японії. Це дуже круто. Там можна отримати бонуси завдяки тому. І завдання там можна виконувати всякі. І ти теж за це отримаєш бонуси. Та-та-та-та, бонуси, вам не почулося. Бонуси, япочка, за які можна щось купити. Але не в цьому Dark Riddle. Не в цьому, який я зараз граю. Не в Story Mode. Не в Dark Riddle Story Mode. В іншому набагато Dark Riddle. Візьміть подарунки Візьміть подарунки з Санем. Санем сусіда. Подарунки до Санеї сусіда. Ще машинка залишилась. О. Ми виконали місію. Я постараюся якнайшвидше цю місію зробити в це відео, щоб ви не дивились 26 хвилин, як я це проходжу. А завтра я вже зніблю всі місії. Ну, до речі, реклама тут буде, тому що я не хочу... Реклама тут і так має бути. Ну, тут реклама буде. У Dark Riddle душу грає безкоштовно, в безкоштовних іграх є... Реклама, всі це знають. Ой, Боже. Провал. І що це ми маємо підставляти взагалі сусіда, я не розумію. Ось дурня. Навіщо підставляти сусіда нашого? Я не розумію, навіщо взагалі підставляти нашого сусіда? Ми знаємо, що він зараз буде копати ті подарунки, все. Він не бачить нас. Треба взяти чітко подарунок. Подарунок. Бренці, а потім вже до ЦАО. Побіжимо до подарунку. До подарунку ЦАО. Так от нормальний вже вчиться за мною. Як я його називаю. О! Сніговики заморозили його. Молодці. Так можна їх використовувати. Насправді вони настроєні проти мене. Ви самі розумієте, в іграх є баги. Віднеси подарунки жителям. Я почну із торговця. ЦАО. Ось. І Бренси. І містеру Бренси. Бренсі. Знаю, що написано Бренси. Візьми какашку, грай пушкою. Та до чого тут поліцейський, я не розумію. Треба швидше взяти грай пушку. Взяти какашку. О. Поклади какашку у подарунок у коробку. О, як він мене звить! Я все робив правильно. Що таке? Відкрий секрет на твоїх грошах.
Доктор Компо Комплит. Я все робив правильно. Добро сідати, швидше. Так, починаю. Дайте подарунок ЦАУ. Я думаю, в Бренці є подарунок. Дивно, що в Бренці нема подарунка ЦАУ, бо тому що всі знають, що в ЦАУ багато речей. І подарунок теж може бути. Стрибати. Основне стрибати і все. Стрибаєш, утікаєш. Ех, сусід. Ти мене вже дістав із тим своїм біганням за мною безкінечно. Виходь! Дарк Рідл, як я вже, я нагадую, Дарк Рідл появилось свято Японії. Оновлення таке. І там... Я обычно пушку. Я хочу стати миллионером Dark Riddle и получать достижения на Google Play Games. Або на Google Play игры. Посилання саме найперше. Ну и опис, звичайно, вже відео. Ой, я забув! Про подарунок Мері. Щось кое спішив. То тоді в мене час, тоді в мене, як то сказати, ніби час був менший, на там, де от секунди і хвилини, звичайно, там був менший час. А який, це ж, йди сюди, хто то женеться за мною, надіюсь, не полісмен. Ми тут в ролі Миколая, хто що таке? Поліцейський! Відстань від мене! Ай-яй! Фух! Він загубив! Тікай, бо! Як він мене вже дістав, і не собі не уявляєте. Собі не уявляєте, як він мене вже дістав. Я точно зараз маю пройти цю місію. Все, біжимо, хоч. Скільки перша місія, скільки часу на неї трачу. Або стараюся сьогодні всі місії пройти, або ні. Так. По дорозі до саней я візьму граві-пушку. Це справжній? Це добре. О, це справжній. Ах. Дай проходь крізь мене, молодець. Поважний хлопчик. Так, віднеси. Ах ти ж. Не заліз. Як же не дістав той сусід. Ви собі просто не уявляєте. Ось я поставив вже тобі подарунок. Мені залишилося Мері та ЦАУ. Тепер ЦАУ тільки залишилось подарунок поставити. Нормально. Ось. Візьми какашку граві-пушкою. В мене є граві-пушка. Все. Дай, корова, ти накакала. Берем какашку. А де тут подарунок? Я не розумію. Так, дивимося. Поклади какашку у...
так, подивися поруч з вашим будинком. Поруч з моїм будинком. Це, в принципі, і логічно. Ай-яй-яй, не сусід! Поруч із моїм будинком. Хух. Віднеси подарунок до хати сусіда. Віднеси подарунок на задній двір. Нарешті я вже цю місію виконую. Ой, хоч би час зараз не вийшов. А, ще не... А, він якраз і не вийде. Дивіться. Як вам таке? Перемога! Я такий радий! Надіюсь, ця місія вже буде легшою. А вона дійсно і буде легшою. Вона буде легшою, тому що я розумію її принцип. Вистачає подарунків, я не розумію їм. Я Миколай! Класно! Я дійсно Миколаєм став. Я Дід Мороз. Класно. Дай, йди! Ну тобі я не буду дарувати. Добре, це і так не, не просто пожартувати. Насправді неможливо щось подарувати подарунок. І тут нема такого. Я би полісмену і не дарував подарунок, я б у нього кинув той подарунок. Він майже надоїдає той полісмен. А чо цау не можна подарувати? Я не поняв. Я не зрозумів. Ось. Ось-ось, біжить з подарунку, біжить. Ну все, яка то вже місія? Зараз буде четверта. Ого, я вже думаю, що за дурня. Так, що вони хочуть? Відремонтую електрощитки у Бренці. А як я це зроблю? Ага. Угу, просто. Я зміг. Ах. Ну брось, ну чому? Ех, ну добре, що це хоч легше. Зараз я буду точно вже знати, що треба робити. Треба робити, як
Я вже знаю, як треба все робити. Отак, як я маю. Отак, прямісінько, як я. Ось. А вагати, вагати. Відремонтую тобі той щиток. Гагата. Всі дочекають того моменту, коли я вже подарую вам той вектор. Ось. Тут же інші конструкції. Тепер в кого? Відремонтуй електрощитки у мері. Електрощиток у мері. Тара мерові все відремонтую. Спеціальний ремонтник для мера. А де той щиток знаходиться? В саді? Ага. Ось він де. Уже така сама конструкція маєш. Просто. Все. Так, відремонтую електрощитки, електрощиток у Пітера. Пітер. Я так боюся, що він зараз буде не зловив. Пітер! Де твій... А от твій електрощиток. Так, наверх. Відремонтую електрощиток у ЦАУ. Я не знаю, що ще треба продавцю ремонтувати. Може майстра собі покличе? От нехай він ремонтує, чого я одразу? Ого, тут дійсно Дід Мороз на небі. То, звичайно, вже все на честь Різдва, якого поки що немає. Шкода, що немає Різдва. Я майже вже останню місію виконую, я вже четверту виконую, я передостанню місію виконую. Це так добре. О! Дивіться, ви бачили це? Ну як воно таке? Такий спідран. Як на мене, круто. За таке треба поставити лайк та підписатися, думаю. Мені так здається. Тепер вагати вони будуть хотіти. Вагати. От щиток у вагати. Все. Просто відремонтує щиток у мері. Відремонтуємо. Може собі ремонтчика поклич мері. Правда? Майстер може собі покличе, от нехай і нехай її ремонтує, правда? Відремонтуй електрощиток у Пітера. Це то саме майже відбувається. Мене тут теж і сніговик заморозив у Пітера. Як сказано, у Пітера, значить у Пітера. Відремонтуй у ЦАО. Окей. Ой! Ого! Ой-ой-ой-ой-ой. Тепер точно, ой-ой. Зараз поліцейський зі мною поженеться. Ой, втікай! Де ж в ЦАО щиток? Ось він. Зараз його треба обманути. Сусіда якось. Ненормально. Я встиг. Останній момент. Ось я вже майже. Все. Вимкти світло в сусіда в кладовці.
кладовце, окей. Кладовка. Да находится у него кладовка. Это то, чтобы кто-то свитл. А, кладовка. Может, там для него камера? Дыш. Так, где кладовка находится? Викни світло у сусіда в кладовці. У коморі будинку сусіда. Де комора? Де ж знаходиться комора? Комора. Може, десь в кухні. От би в мене ще було таких 25, я міг би. А де в нього кладок? Я всю хату шукаю, ніяк кладоку не можу знайти. Ну дуже ж світло включене, ну. Де кладовка знаходиться? Так, давайте зараз подивимося тоді рекламу. Вже майже реклама закінчується. Так, іди за зеленою стрілкою, окей. Внизу. Так, йдемо вниз. Ну невже? Ага. Ну все, ми майже, я хочу вже п'яту місію виконати і вже на цьому закінчувати відео. Саме основне, що це було найшвидше. Добре. Врятую ялинку від дронів з вибухівкою. Ага, я згадав цю місію. Там треба забрати, там треба його під диван поставити, ті динаміти і все. І все. Так ми можемо пройти, і так ми пройдемо цю місію. Біжи, біжи. Він не дозволить нам це зробити. Візьми коробку, кинь в дрона і забери. Ага, це просто. Або ящик. Ну, берем. Ай, він же ж. Ай-яй-яй. Я зрозумів, що ти мені тут будеш заважати ще. Ось, тебе якраз треба і оглушити. На недовгий. Це не спрацювало. Опа. Паралізували тебе. Тепер я точно знаю, що треба робити. Ну все. Ой, знову він.
Ну що думаю, хтось це буде проходити? Може, хтось і проходив, а я, вони, звичайно ж, проходили, я теж пройду. Буду до останнього проходити. Я знаю. Так. Я вже знаю, що треба взяти коробку. Це вже всі знають, навіть ви знаєте. Це й логічно навіть. Ось. Залишилось ще 5 бомб. Добре, де ж ті дрони літають? Літають.